Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Точка зору депутата». І ми запросили до нашої студії голову Миколаївської обласної ради Вікторію Вікторівну Москаленко. Доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Добрий вечір. Протягом останніх двох тижнів в діяльності Миколаївської обласної ради відбулось дуже багато подій, і хотілося б сьогодні розпочати наш діалог, власне, з нової форми, яка була поновлена депутатським корпусом і вами особисто як головою обласної ради. Це День обласної ради. Він відбувся в Очаківському районі. З якими питаннями вам вдалося познайомитись і на чому ви робили особисто акцент для депутатського корпусу району і для представників органів місцевого самоврядування Очаківщини? Добрий вечір, миколаївці, добрий вечір, жителі області. Дійсно, ці два тижні обласна рада працює дуже активно, і ми провели День обласної ради в Очаковському районі і в місті Очакові, а також зараз готуємося до позачергової сесії обласної ради. Щодо Дня обласної ради, хочу сказати, що голова обласної ради колишнього скликання, попереднього скликання, вибачте, Михайло Москаленко запровадив цю форму, і я дякую тим депутатам, які досвідчені і наполягали на тому, щоб ми відновили цей вид праці обласної ради, на те, що вони наполягали на цьому. Дійсно, це дало результат. Про що говорили? По-перше, населення районів потребує, щоб до них виїжджала влада і був діалог. Сьогодні ми, як вищий орган представницький, було представлено в районі і ті депутати, які були балотувалися від Очаківського району, і які там активно, до речі, працюють. І було дуже приємно почути, що депутати обласної ради від Очаківського району, від міста Очаків, виконують свої обов'язки на території, там, і де обиралися. Да, на окрузі, скажімо так. Тому говорили, перше, про децентралізацію. Чому про це? Тому що Очаківський район був перший, хто розпочав процес децентралізації в Миколаївській області. Це наша Коцурубська ОТГ, яка відома, можна сказати, на всю Україну, тому що в Миколаїві започаткували вони цей процес. Також говорили про земельні податки і наповнення бюджету. Також говорили про охорону здоров'я, можна сказати, це ті пункти, на яких ми дуже конкретно зупинялися і аналізували стан речей. Також те, що повинно бути, скажімо так, в туристичному місті, це розвиток туризму і взагалі статус міста Очаків. Чи буде влада підтримувати розвиток туризму в Очакові, чи необхідно це обласній владі. Був діалог, знаєте, я дуже задоволена цим. Депутати було, у нас 13 депутатів виїжджали зі мною на місця, у кожного був свій маршрут. Після цього було пленарне засідання, і ми спілкувалися щодо результатів цих. І навіть там були прийняті декілька рішень. Знімальна група телеканалу «Миколаїв» супроводжувала депутатський корпус обласної ради в поїздці. Хочу запропонувати нашим глядачам переглянути відеосюжет. Ми потім повернемось і продовжимо обговорювати День обласної ради в Очаківському районі. Прошу. Перед в'їздом до міста зустрічають голову обласної ради не тільки очільники району. Очаківська бабуся випадково побачила знайомі обличчя і навіть встигла поспілкуватися з Вікторією Москаленко. Правильно? Ну правильно, городок чудесний. Городок чудесний, погода чудесна, воздух чудесний. Так що допомагайте. Поки районом курсують інші депутати та особисто спілкуються з представниками сільрад, за планами очільника обласної ради – короткий огляд загальних питань. Найперше – створення об'єднаних територіальних громад. Як реагує населення, чого хочуть сільські голови та що заважає. Може бути, на обласному рівні ми плануємо сьогодні зробити раду з ОДА, да, для того, щоб направити, скажімо так, в нужне русло голів сільських рад. Чому? Тому що ми, правильно ви сказали, побачили проблему. Серед 12 сільрад Очаківського району створено лише кілька ОТГ. Коцурубська об'єднана громада – одна із лідерів. Хороший, слажений колектив, який працює, ну, я думаю, в одному ключі, в одному звіні, в місті з своїм руководителем. Ті громади, які посетив сьогодні я, ну, вони достойні. Вони достойні, вони
имеют право на жизнь, на существование и как пример. В багатьох на заваді стоїть або безініціативність, або ж власні інтереси. Однакові ситуації в сільрадах вирішуються різними шляхами. Попереду багато пояснювальних бесід та прикладів. За 2015 год Каменская сельская рада, если брать по подоходному налогу, в районный бюджет доходы и расходы было минус 600 тысяч, минус 600, то за 2016 год где-то стало минус 56, ну минус 50. То есть я считаю, что не зря, хотя меня там и хаяли и так далее, разговаривали, все, но тем не менее уже минус 50. Але найгірша ситуація в районі з дорогами. Подекуди ремонт ще тримається, дехто латає ями власним коштом, на інших ділянках асфальтом і не пахло. Гроші за минулий рік освоїти не встигли. Обращення к громадам, к адміністрації, к раді районній. Обязательно звертайтесь регулярно до обласної ради рішенням сесії з тим, щоб проконтролювати хід виконання дорог. Тому що я вас уверяю, іначе, кроме теплого прийому і вот такого вот радушного встречі і улыбок, это нічим не закінчиться второй год подряд. Делегація відвідує обласні комунальні установи. Санаторна школа-інтернат має пристойний вигляд та базу. Тут загальними силами покращують перебування дітлахів. З недавнього часу мають навіть власну пральню. Завітали до міської лікарні та загальноосвітньої школи номер 1. Контрастує серед усіх закладів санаторій Очаків. Найбільша проблема подібних об'єктів – велика заборгованість. Чи можливо відновити у містечку належний рівень оздоровчого відпочинку, обговорювали вже під час загальної підсумкової наради. Найтерплячіші встигли на особистий прийом до обласних депутатів. Шатися обласному совету, у вас ресурсів побільше, можливостей побільше. І немає позиції обласної ради з цього питання. Бержанська районна рада проголосувала, до вас звернутися. Можливість обговорити очаківські справи мали усі, кому доля міста та району не байдужа. В залі районні та обласні депутати, керівники закладів, голови сільрад. Мені без різниці, чи я буду боліться. Пусть она Черногорская громада, пусть она города Очаков, пусть она районная, пусть она будет Куцуруба, але есть численность населения, и каждый за своих должен оплачивать. Если мы до этого дойдем, ну, сами понимаете, то вообще сам вопрос отпадет автоматически. Обіцянкам та влучним зауваженням аплодують. Спірні питання теж не обходять увагою. Серед звітів по сільрадам питання однакові – формування територіальних громад, стан інфраструктури та земельні відносини. Це дійсно питання болюче і воно найнижче в районі. Ми це не прикриваємо, не скриваємо, воно так є. Платимо найменше, на жаль, споживаємо найбільше. Чи скоро поради та рекомендації для представників району матимуть належне виконання, покаже час. Однак обласна рада обіцяє, усі важливі питання розглядатимуть надалі профільні комісії. Про те, якими б різними не були результати в процесі децентралізації, майже усі розуміють, цілісність району порушувати не варто. Вікторія Вікторівна, ми повернулися до студії стосовно поїздки в Очаківський район. В плані децентралізації, чи вдасться зберегти Очаківському району цілісність? Адже знаємо, що одна із сільських рад має бажання об'єднатися і створити об'єднану територіальну громаду із сільською радою Миколаївського району. І Верховна Рада начебто прийняла такий законопроект, який дозволяє робити ось такі міжрайонні об'єднання. Ваша точка зору на те, якою має бути все ж таки форма об'єднання в районах? Ну, знаєте, коли приймався закон України про добровільне об'єднання громад, був два, скажімо так, головних пріоритета в об'єднанні громад. Це фінансова спроможність і це адміністративний центр. Тому, коли ми зараз відходимо і просто думаємо, хто хоче до одного району, хто хоче до іншого, да? Комусь там подобається, комусь там не подобається. Але моя думка, для того, щоб не робити з цього хаосу і взагалі не рекомендувати те, чого ми потім не зможемо реалізувати, треба дотримуватись вимог закону. Фінансова спроможність і не більше 20 кілометрів від центру громади. Тому ці пріоритети, якщо ми будемо їх притримуватись, ми і дамо відповіді на всі запитання. І я знаю, да, по цьому питанню і по сільській раді, яка планує, і я вже мала бесіду із головою адміністрації, ми ж Очаківської спілкувалися, у них своя думка, зрозуміло, що вони проти того, щоб сільська рада відходила до району. Я планую, і ми вирішили, що обов'язково зберемо голів райрад і голів РДА щодо того. Саме одне питання – ОТГ –
і плани на 17-й рік. Ми зберемо і проаналізуємо ще раз наш перспективний план. Тому що в будь-якому випадку після цього об'єднання необхідно вносити зміни до рішення сесії обласної ради, затверджений перспективний план об'єднаних громад в Миколаївській області. На сьогоднішній день нема такого, щоб була між районами були об'єднані громади. Тому коли дві сільські ради об'єднуються між районами, вони повинні подати нам, і ми подаємо висновок, ОДА подає висновок, і робимо висновок про доцільність цього об'єднання. Да? Тому це аналіз робиться і фінансистами, і управліннями охорони здоров'я, і управління освіти. Тобто всі ці... За всіма напрямками. За всіма напрямками. Тому зараз мені... я не буду казати про те, чого досконально ми ще не аналізували, даби не робити, скажімо, такий прецедент. Да? Два напрямки. Це фінансова спроможність і... адміністративний центр. Ще одна болюча проблема в Очаківському районі, і про це говорив голова постійної комісії, аграрної комісії Кормишкін. Це наповнення бюджетів за рахунок оренди землі. Як там вирішується це питання? Я хочу сказати, що це питання якраз і важливе і в сфері ОТГ сьогодні, і по всім сільським селищним радам, і по всім районам, тому що є, по-перше, рекомендація постійної комісії обласної ради з питання земельних відносин і з питання ПК про те, що необхідно поповнювати бюджет. І ми дали, скажімо так, алгоритм дій кожному органу місцевого самоврядування про те, що необхідно підвищити ставку орендної плати і підвищити земельний податок на рівні рішень сільських рад. Сільські ради сьогодні не виконують рекомендації обласної ради. Тому ми і їздимо по районам для контролю цих рекомендацій. Це, по-перше, те, що кажуть рекомендації, добре, але є і закон. І сьогодні є навіть розпорядження голови ОДА про аналіз і наповнення бюджету за рахунок саме земельних податків. Тому що саме головний ресурс – це земля. І той голова сільської ради, селищної ради, який не хоче виконувати рекомендації обласної ради, це його буде сута відповідальність, особиста. Я про це наголошую, тому що ми ці рекомендації видали рік тому. І ми зараз аналізуємо, хтось підвищив на 0,6, хтось на 0,7. До 1% не можуть підвищити, а знаєте чому? Тому що всі знайомі фермери, з тим не хочуть відносини якимось чином... Порушувати, так. Да. Але, шановні, головне – це закон. І просто я розумію, да, що є якісь стосунки, є якісь... але ви ж потім жалієте, що нема коштів в бюджетах, звертаєтесь до обласної ради чи до інших, скажімо так, до районної ради. Але у сільських селищних рад сьогодні є гроші. Ми знаємо, які сьогодні депресивні, а які ні. А у кого є сьогодні земля, є земельний ресурс? Ми сьогодні бачили з вами, що є Кам'янська сільська рада. І про неї казали майже там половина відсотку часу по нашій обласній раді про те, що проблематика є з податками. І ми будемо окремо розглядати питання, чому. Тому що є відповіді вже, і голова сільської ради звернулася, чому не можна виконати рекомендації. Тому що дійсно є господарства, які не хочуть піднімати. Але це є закон. День обласної ради показав свою ефективність, і чи буде тривати така робота надалі? Під час наради ви говорили про наступний район, визначено попередньо наступний район, куди буде виїжджати депутатський корпус обласної ради. Так, я хочу, по-перше, якщо резюмувати День обласної ради, то хочу, звісно, подякувати керівництву району і обласним депутатам, які балотувалися і сьогодні проживають у Очакові. Це і Хасан Гімаєв, це і Петро Паламарюк, тому що вони зробили багато, вклали в те, щоб День обласної ради відбувся на рівні. Також подякувати і апарату обласної ради, тому що організовано все було на належному рівні. І все ж таки всім депутатам, які приймали участь, тому що це і час, це і... є, скажімо так, свій робочий день ти витрачаєш, але ти працюєш на благо громади. Так, цей День обласної ради
сказав нам ще раз, що ми гуртуємось, що ми все ж таки спілкуємось, і це є позитивно. І всі депутати підкреслили, що необхідно збиратися. Більш того, ми зробили такий висновок і зробили таку рекомендацію, що по можливості всі голови постійних комісій, яких у нас сьогодні 8, повинні приймати участь в Дні обласної ради. Так, тому що якщо голова і керівництво обласної ради приймають участь, тому ми рекомендуємо і головам постійних комісій, чи щоб представник з жодної з комісії був. З кожної комісії був, тому що це і охорона здоров'я, це і соцзахист, тобто всі питання, які для ми сказали. Для того, щоб вирішували всі профільні питання. Да, я хочу сказати, що результат вже є. Питання, ви знаєте, піднімався по Березанському лиману. Сьогодні я не буду ще досконально так до нього повертатися, але у нас було засідання комісії профільної. Близько 2 годин розбирали питання, до нас звернулась і голова ОТГ, і керівництво району, і ми зразу ж це питання, дякуючи, відреагували і взяли на контроль. Тому, як ми і сказали, питання по госпітальним округам, це буде окремо розглядатися на комісії з охорони здоров'я, коли у нас буде вся інформація, те, що планується взагалі по області. Потім питання щодо податків теж. Така форма роботи, вона необхідна. І ми зробили цей висновок. За декілька днів після того, як депутатський корпус повернувся і ви з Очаківського району, сталася така несподівана, надзвичайна подія. Звернулись представники Вітовського району в районі селища міського типу Первомайське. Міст в аварійному стані. Ви виїхали туди. Є відеоматеріал наших колег телеканалу «Миколаїв». Давайте переглянемо. За мірками будівництва, мостовий перехід в районі селища міського типу Первомайське Вітовського району відносно новий. Об'єкт було введено в експлуатацію 2010-го. Вже за рік тут почалися проблеми. Станом на сьогодні підвідні шляхи просіли на 1 метр. Небезпека в тому, саме головна небезпека в тому, що через цей міст іде перевізка дітей в опорну школу, тобто навколишні села, філії привозять своїх дітей в опорну школу селища Первомайське. Щороку з місцевого бюджету на ремонт підвідних шляхів мосту та ліквідацію аварійної ситуації виділяється понад 200 тисяч гривень. За попередньою оцінкою начальника служби автомобільних доріг України в Миколаївській області Сергія Ткаченка, тимчасові відновлювані роботи наразі вже є марними. Стан об'єкту загрозливо-катастрофічний. Ймовірно, припускає Сергій Ткаченко, 2010 року роботи з реконструкції мостового переходу виконувала непрофільна організація. Я так розумію, що тут немає перехідних плит. И эта просадка, ну, она продолжает увеличиваться, и любой дождь может быть последним для этого моста. Перебіг подій ускладнює розташування у безпосередній близькості до мосту цукрового заводу. Фахівці-дорожники підрахували, саме цією ділянкою дороги планується транспортування 500 тисяч тонн буряка, не враховуючи зерновозів. Тобто питання необхідно вирішувати терміново. Місцевою владою розроблено проєктно-кошторисну документацію. Сума, яка необхідна на здійснення капітального ремонту, сягає 9,5 мільйонів гривень. Таких грошей в селищній раді немає. Тому що цей міст знаходиться на балансі селищної ради. Таких грошей зараз в районному бюджеті немає. Тому ми звернулися до голови обласної ради з проханням розглянути можливість співфінансування. Тому сьогодні ми шукаємо шляхи співфінансування. Районний бюджет готовий виділяти кошти, але 9 мільйонів всі вони не потягнуть, сьогодні вони про це сказали. Тому я хочу, щоб було співфінансування зі всіх рівнів бюджету, для того, щоб дійсно це питання закрити. Тільки шляхом співфінансування. Щойно буде вирішено фінансовий бік справи, відбудуться тендерні процедури і визначення виконавця робіт. Керівник служби автомобільних доріг України в Миколаївській області переконаний, підрядник має бути профільним. Мова йде про мостозагін. Вікторія Вікторівна, дійсно непроста ситуація. Сьогодні необхідно знайти 9 мільйонів гривень для того, щоб відновити і, саме головне, дати можливість у вересні місяці школярам, які підвозяться до Первомайської опорної школи, нормально їздити і здобувати освіту. Чи буде можливість знайти такі кошти?
Правильно, ви зазначили, що можливість є, але треба її, скажімо так, щоб вона була раціонально використана, тому що і обласний бюджет, і районний бюджет має свої потреби. І я виїхала туди як і голова обласної ради, і як депутат від Вітовського району, тому що якраз на цьому окрузі, на жаль, нема депутату, який пройшов би, але я на себе взяла таку місію, що буду цим смт опікуватися, тим більше, що там є дійсно опорна школа, яка була в тому році створена, можна сказати, нелегкий це був шлях, але... І визнана однією з кращих. Так, але слава Богу, що знайшли порозуміння і районні депутати, і виконавча гілка влади, але сьогодні вони не нарадіються цією школою, ми з вами були теж в гостях. Це окремо потрібно про це розповідати. Щодо мосту, ви знаєте, я ніколи не була тією людиною, яка говорила за попередників, але в даному випадку, на жаль, 3 мільйони гривень, якщо мені не змінює пам'ять, 2003 рік, 3 мільйони гривень були витрачені марно, да? Тому що сама, як сказав спеціаліст, саме виконання робіт було просто зроблено не відповідно до ДБНів, як я розумію, да? Що не було... Тобто виконувала таки непрофільна організація? Так, просто виконував ТОВ, це ТОВ, яке просто, я знаю, вони виконували роботи щодо покладання асфальту, тобто, можна, як у нас кажуть, дорожники, так, вони виконували цю роботу. І я так розумію, що негативний результат ми маємо, на жаль. Цей міст, він дуже важливий, тому що ми бачили з вами там знизу, це залізний переїзд. Також ми розуміємо, що по суті він відноситься до категорії, який повинен був би прийняти на баланс служби автомобільних доріг, але за рахунок того, що сьогодні навпаки йде децентралізація, да, і служба віддає з 18-го року частину автошляхів України, да, тому навпаки ми не зможемо сьогодні служба автомобільних доріг передати на баланс. Хоча аналогічні мости по області, по суті, вони є на балансі служби автомобільних доріг, просто що вони по дорогам тежкам територіального значення чи обласного значення, тому таким чином вони на балансі. Будемо шукати варіанти, і це і кошти можуть бути, і може і гранти, може і народний депутат Жолобецький субвенції щось частину. Тобто тут треба спільними зусиллями. Ми виїхали, ми засвідчили це. І головне, що район готовий близько 50% на це направляти, тому що розуміють, яка відповідальність. Керівник служби автомобільних доріг України в Миколаївській області Сергій Ткаченко акцентував на тому, що поруч із цим мостовим переїздом знаходиться підприємство «Цукровий завод», через який, власне, буде транспортуватися цукровий буряк на це підприємство. Чи вони готові будуть і ви будете працювати з керівництвом цього підприємства, аби вони теж долучилися до вирішення цієї проблеми фінансово? Так, дякую, що ви нагадали мені за цю позицію, тому що я озвучувала, що необхідно, щоб і цукровий завод теж долучився до співфінансування, може до допомоги щодо транспорту, щодо взагалі допомогти правильно зробити цю роботу. Тому що будувався цей міст, як мені повідомили, якщо історію, да, визначити, то якраз для потреб спочатку цукрового заводу. І багато порушень було саме з боку транспорту, який їхав на завод. Тому тут є теж проблема, вони готові на співпрацю завжди. Це підприємство, воно по суті висказало, що буде допомагати, але форму допомоги ми ще не визначили, тому що необхідно розуміти, проєктні документації вже є, дякуючи районному керівництву, дякуючи сільської ради, вони зробили новий проєкт, це вже, можна сказати, півсправи зроблено, тому що є проєкт, є кошторис, це головне, на нову роботу. Я думаю, що ми будемо працювати, щоб не пізніше червень-липень місяць знайти все ж таки фінування. Це питання вашого контролю особисто? Так, так, ми контролюємо це. Ну і, власне, сьогодні у всіх на устах підготовка до позачергового засідання сесії Миколаївської обласної ради. Є декілька непростих питань, які мають вирішити депутати обласної ради. Як готується сьогодні сесія? Як сьогодні відбулись комісії? Знаєте, зараз дійсно багато розмов про сесію, яка відбудеться в четвер, 27 квітня. Питання непрості виносяться, питання є політичні,
Є питання, які потребують вирішення, тому що, скажімо, прийшов час вирішувати їх, і зал дійсно буде брати на себе відповідальність. Ви знаєте, я думаю, що в даному випадку за це відповідає голова обласної ради, тому я готуюсь до цієї сесії для того, щоб всі проєкти рішень вичитати особисто, для того, щоб потім свій підпис поставити, бути впевненим в тому, що рішення відповідає вимогам закону. Сьогодні аналізуємо зміни до бюджету, які подані. Хочу сказати, що завдяки позиції обласній раді є виконані декілька рекомендацій обласної ради при розподілі бюджету. Це і фінансування виплат учасникам бойових дій Великої світової, Другої світової війни. Це були рішення обласної ради, яке сьогодні виконано, і ми будемо після рішення сесії мати приємну звістку про те, що наші ветерани зможуть отримувати навіть не 6 тисяч гривень, а по року це буде 10 тисяч гривень. Тому це є позиція, яку саме за результатами діяльності обласної ради. Також те, що ми в проєкті сьогодні бачимо, який поданий ОДА, це фінансування галузі охорони здоров'я. Ми наполягали, у нас було рекомендації, 4 рекомендації комісії охорони здоров'я, але частково вони виконані щодо фінансування і на онкодиспансер, і ліки, і апарат металізи. Я думаю, що після сесії обов'язково зроблю, скажімо, для наших телеглядачів обов'язково, що саме прийнято по цим пунктам. Тобто ми проаналізуємо сесію? Так, ми проаналізуємо, тому що громада повинна знати, на що виділяються кошти. І саме головний пункт, який сьогодні багато про нього кажуть, це фінансування аеропорту. І я хочу сказати свою позицію, що аналізую, яким чином сьогодні розвивається інфраструктура в містах, в області. Буквально вчора слухала інтерв'ю міністра інфраструктури Омеляна про Ужгородський аеропорт. Він попав в програму державної підтримки. Хочу сказати, якщо у нас є такий вид інфраструктури, як аеропорт, ми повинні його підтримати. І якщо адміністрація сьогодні бере на себе відповідальність і відповідає за ці позиції, я вважаю, що необхідно допомогти і підтримати. А контроль, куди підуть кошти, ми з вами можемо це контролювати. Тому якісь спекуляції, якісь такі інсинуації, що давати ці кошти направимо на інше, воно завжди так буде. Ми будемо шукати, куди на дороги направили, не виконалось не з нашої вини. Направили на інше, теж не змогли закупити ще в тому році обладнання на родильне відділення. Да? Але не з нашої вини теж, не з вини депутатів. Тому необхідно спробувати, необхідно дати шанси, якщо цей аеропорт раніше існував, і всі знали про те, що аеропорт один з кращих в Україні, то чому сьогодні не спробувати його відновити? І короткий коментар стосовно питання, яке знову-таки сьогодні через нього спекулюють, про нього говорять, про нього пишуть. Це питання припинення трудових відносин із художнім керівником Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Миколою Кравченком, депутатом обласної ради, і призначення, власне, це друге питання, призначення Артема Свістуна. Якої позиції ви, як голова обласної ради, будете притримуватись в сесійній залі під час вирішення даних питань? Ви знаєте, я хочу сказати вам, що є такий вираз, є такий вислів, якщо у тебе є сумніви, як поступити, поступай по закону. Це казали ще давньогрецькі мудреці. Тому в даному випадку я буду поступати по закону. Є подання від ОДА. Я хотіла би, щоб дійсно не робили з цього спекуляції. Я розумію, що сьогодні припинити трудові відносини з Кравченком Миколою Антоновичем, це можна сказати, і відносини з залом, наприклад, з тієї ж фракції «Опозиційний блок», да, напружені будуть. І сам Микола Антонович, я думаю, що ніхто не мав бажання таким чином припиняти. Але є закон, да? Який необхідно виконувати. Так, тому сьогодні ми йдемо таким шляхом. Це питання виноситься в сесійну залу. І моя позиція, що необхідно аналізувати вимоги закону і приймати рішення по закону.
а не з переконань політичних і не з переконань особистих якихось симпатій. Дякую за те, що ви були в нашій студії. Отже, наступного тижня із головою обласної ради ми проаналізуємо, що ж буде відбуватися в сесійній і що відбудеться в сесійній залі. Дочекатися буде цікаво. До зустрічі в ефірі, всього найкращого, до побачення.